Формадол – таблетки від головного болю. Соль російська зайшла на вогник. Соль, тунець буде добрий готовий гарант. За 5 хвилин. Приходь. Салатик. Так, покажіть солю. Солю покажіть. Бачите, прийшла з марафону, стомлена з марафону. Як відчуває, що ми зараз будемо готувати смачний поживний салат. Значить, Соломія Вітвіцька, шановна, і всі шановні глядачі, для вас поясню, що ми зараз будемо робити. Ми будемо оговтуватись після великодніх свят. Тому що, що залишається після Великодня, це яйця. Найсильніші, до речі, ну, які побили всі. От. Але разом з тим ми хочемо поживних сніданок, ми хочемо некалорійний сніданок. І салат з тунцем ідеальний для цього. Дивіться, я почну з тунця, з основи всього. Він фактично є як нашою масою такою. Порізаний огірок, дякую Леніці Качинській. От. І що я зараз буду робити? Я буду нарізати помідори. До речі, в ідеальному рецепті треба нарізати великі помідори, щоб вони чавилися, давали сок. Але я зараз буду робити маленькі черрі, тому що так... Ви, до речі, ви зараз бачите на екрані рецепт, що я кажу, коли ви можете це все прочитати. От, ти знаєш, а мені здається, що якраз для цього салатику, ну, типу, занадто такий соковитий помідор не потрібен. Тому його треба різати великими шматками, ага, щоб він, ну, як, наприклад, на грецький салат, да, коли ми все ріжемо великими шматками, ага, щоб навпаки занадто багато соку не було. Але ви можете поспорувати, слухай, ну, може, як вам може, Нель, смачніше, бачиш, і зручніше буде. От у тебе таке відчуття. Я насправді, у мене немає думки, може, ти і права, я просто зараз приказую рецепт, який був першочерговий. Угу. Тобто тут насправді люди, тут же немає чітких, знаєте, меж і якихось там історій, які вас обмежують. Тут просто треба робити так, щоб продукти мечались один з одним, тобто вони не були геть протилежні. От, і, ну, якось так. От, мій улюблений процес зараз буде, це фактично, я буду чавити руками зелень. Ніколи, будь ласка, не ріжте, я вас Богом прошу. Все можна робити, як ви хочете, але ніколи не ріжте ножем зеленуху. Ніколи. Треба рвати її, рвати, як просто, знаєте, всю любов, всю жагу свою, всю пристрасть. Так, от вона так виглядає. Боже, ви відчуваєте? Ви чуєте цей звук просто, як листя свіжого салату? Ти їх розриваєш на шматочки, як вони тріщать. Хай весна трошки зайде у ваші будинки, якщо ви ще не відкрили вікна, якщо ви ще не повиходили. І усі, знаєте, усі примхи, усі проблеми, усі якісь думки, усі страхи, хай вони будуть пізніше. А зараз просто чиста весна, як вона є. Знаєш, у мене ще таке іноді відчуття, що Великдень – це такий певний рубіж, такий переломний момент, коли там, ну, до Великодня, звичайно, величезна кількість людей постує, вже так скажімо, очищує свій організм, готується. Але саме після Великодня, коли на вулиці все раптово зеленіє, розквітає, тобі якось автоматично, ну, організму, точніше, хочеться отакого свіжого, зелененького, смачненького. Вже не хочеться якихось там, не знаю, консервації або чогось такого зимового. Хочеться саме свіжих овочів. І от це поєднання – варені яйця, зелень, огірок, там, салат, редиска, помідорчик. Це просто. Ти знаєш, це я помітив, у мене вчора було велике бажання з'їсти таких, знаєш, маринованих солених огірків. Це, знаєш, це як організм, як погода. Ну, а, що немає весни? О, то я теж такі зимні продукти з'їм. Так, ну що, тепер у нас сіль-перець. Сіль, Нель, спеціально для тебе трошки більше. Давай. Я знаю, що ти... Ну, ти ж враховуєш, що в нас ще в соусі є соєвий соус. Є, то, це знаєш, правда, він теж сильно соєвий. Пересолювати також не Але будемо. Але я переперчу трошки, якщо можна. Ти ж нормально до перцю. Так, нормально. Та, тому що тут, да, тут перець, він тут стільки свіжих продуктів, що перець просто самознищиться фактично, він збалансується. Так, бачите, соєвий соус. Давай змішаємо. Давай змішаємо. Я теж так подивився, що треба його трошечки змішати. От, великою ложкою, краще маленькою. Там просто, бачите, гірчиця така маленька. Сюди можна діжонську гірчицю. Яку... А, власне, ми туди й додали, друзі. Там олія соняшникова, діжонська гірчиця, соєвий соус. І, здається, лимонний сік. Ну, це так, щоб, знаєте, от на смак, щоб і не занадто солодко, і не занадто солоне було. І трішки кислинки за рахунок соку додати. І буде просто ідеально. Можна було би туди ще й чесничку трішечки додати. Але...
Цей салат залишимо поки так. Не будемо перебивати смак тунця, смак зелені чесником. Але про чесник можна говорити довго, люди. І у нас, як і кажанів, чеснику цураються. Тому що здавалося б, ой, зараз піду, а раптом цілуватись, а раптом в люди, а раптом що, а раптом зустріч. Насправді чесник, люди, всьому голова. І ми підготували маленький матеріал, щоб ви подивилися, що без чеснику взагалі світу білого нема. Сьогодні взагалі 19 квітня, чому ми про це говоримо? І Олена чому зранку нас святила чеснику? Через екран, тому що справді чесниковий день або день чеснику відзначається в світі, і насправді цьому овочу більше 4000 років. Він до нас прийшов з Азії, він є обов'язковим продуктом в раціоні багатьох людей, і тоді ще в стародавні часи він давав і здоров'я, і укріплював імунітет, і сили були. Тому давайте зараз подивимося, тому що для нас, для українців, це також, знаєте, зубчик чесничку до борщу або до салатику, це прям незамінно. Поїхали. А, чесничок. Спершу про чесник заговорили в медицині стародавнього Китаю 5000 років тому. З гіркого плоду виготовляли настоянку, яку в народі називали еліксиром молодості. А все через її цілющі властивості, які допомагали від багатьох недуг, очищували організм і зміцнювали імунітет. Слава легендарного чеснику поширювалася континентами. У стародавньому Єгипті під час будівництва Великої піраміди в Гізі чесник був обов'язковим інгредієнтом у раціоні робітників. Виявилося, що зубчики чеснику додавали їм сили, енергії та підвищували працездатність протягом будування. На споживання чеснику в чистому вигляді налягали і греки, які брали участь в Олімпійських іграх. Плід стимулював в атлетів більшу витривалість. Під час Першої та Другої світових воєн чесникова олія використовувалася найкращим засобом для загоєння ран. Такі ефективні ліки завжди були в доступі. Окрім цілющих і стимулюючих властивостей, вчені дослідили, що чесник здатний знижувати увагу втричі. Саме тому в воєнні часи його категорично забороняли вживати пілотам перед польотами та бійцям. А от хто ні за що не відмовиться від зубчика гіркого плоду – румуни. Зараз в цій країні чесник – незамінний інгредієнт на столі. Виявляється, що любов до гіркого плоду в Румунії нав'язана народним фольклором. Саме там, у горах Трансильванії, ходили легенди про існування графа Дракули. А єдиним способом захисту від вампірського духу був чесник. Тому ним не просто прикрашали будинки, вішали на шию як намисто, а й щодня вживали в їжу. Так румуни і звикли до гірчинки в стравах. Українці теж люблять ласувати чесником. Особливо ідеальним доповненням він є до сала та борщу. Набагато хто досі відмовляється вживати цілющий плід, попри його специфічний аромат. Але і тут є свої хитрощі. Щоб знищити неприємний запах з рота, після споживання чеснику достатньо з'їсти одне яблуко. Борошно, жмих їдять, все і все. Так. Це сніданок. З 1 плюс 1, канал 1 плюс 1 Україна, канал ТЕТ. У нас сніданок в прямому сенсі. Ми після Великодня зробили все, що у нас залишилось від свят. Це яйця. Ми харчі не викидаємо, не переводимо, ми даємо їм друге життя. Всі ваші писанки, крашанки, дряпанки, все, що ви не використали і не з'їли на Великдень, все можна потім в салатики, от такі страви. Дряпанки теж можна. Та, ти знаєш, це ж також один із різновидів. Я не знав, що таке дряпанки. Дряпанки – це от, писанки, їх розписують, так, розмальовують, крашанки, просто ми фарбуємо в якісь. Да. А дряпанки – це саме вид мистецтва, коли видряпують таким інструментом якісь малюнки. Ось буквально Львів після Великодня представляв… Я тобі зараз… Чекай, воском? Я тобі зараз воском поки... Ні, не воском, саме на оцій скорлупі яєчній ви... Видряповують, да, видряповують малюнки, і це надзвичайно красиво виглядає. Слухай, я думаю, ти просто сказала, знаєш, із серії, як в рифму, кашанки-дріпанки, я думаю, ну, придумала. Ні, справді, зараз знайду, покажу. Це львівська історія, так? Це львівська історія, ну, можливо, ще десь таке роблять, але це дуже красивий вигляд має, от реально, тому що це прям, знаєш, як витвір мистецтва, це ж його треба так дуже тоненько розмалювати, ось, будь ласка. І місця шкарлупа має бути. Подивіться. Круть. Бачиш? Тобто це прям реально витвір мистецтва. Оце називається дряпанки. Ого. Дуже красиво. Та тому, друзі, все, що у вас є, писанки, крашанки, дряпанки, нічого не викидайте. Все використовуйте, готуйте смачно. Ми вам рецепти кидаємо. З
з понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Діти у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.